так, це знову мистецька варта для того, щоб прикрасити ваш вівторок мистецтвом. Культурне життя триває, не дивлячись ні на що. Національна кухня і ЮНЕСКО. Минулого тижня список нематеріально-культурної спадщини ЮНЕСКО поповнила і японська кухня. Рішення про включення японської національної кулінарії і її традицій в перелік було прийнято в середу 4 грудня. Прем'єр-міністр Зіндзо Абе заявив, що Японія пишається такою честю і відзначив, що включення до списку ЮНЕСКО допоможе місцевій кухні розвиватися, а також приверне до неї ще більшу увагу з боку іноземців. Крім того, Японія висловила надію на те, що молоде покоління жителів країни стане уважніше ставитися до національних гастрономічних традицій. ЮНЕСКО відзначило японську кухню як кулінарний феномен з багатою історією. Члени організації особливо високо оцінили застільні традиції японців, пов'язані з переважанням натуральних продуктів, що піддаються мінімальній обробці, а також особливий святковий стіл. Крім японської кухні, до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО були включені й інші явища, пов'язані з кулінарією. Так, у 2013 році перелік поповнили традиція вживання турецької кави, грузинський метод виготовлення вина, середземноморська дієта Кіпру, Хорватії, Португалії та приготування і вживання південнокорейської капусти кімчі. Кілька років тому в список ЮНЕСКО також увійшли мексиканська кухня, а також виготовлення хорватських пряників, французькі застілля і турецька трапеза кешкек. Сподіваємося, що членами міжнародної організації найближчим часом прийдеться до смаку і українська національна кухня. Оголошено ім'я режисера, який зніме стрічку «П'ятий Бітл» про менеджера ліверпульської четвірки. Ним стане Пейтон Рід, відомий глядачам за фільмами «Завжди кажи так», «Розлучення по-американськи» і «До біса кохання». «П'ятий Бітл» буде адаптацією графічного роману, або, простіше кажучи, коміксу Вівека Тівері про менеджера бітлів. За сценарієм Тівері ми простежимо за кар'єрою Брайана, який, будучи менеджером ще нікому невідомої групи, зміг домовитися про перший їхній звукозапис, коли ніхто не хотів за це братися, та вивів бітлів на світову сцену з таким розмахом, якого не досяг жодний музичний імпресарій. Помер Епстайн у віці 32 років від передозування наркотиків. Пейтон Рід – цікавий і доволі неоднозначний вибір для байопіку, оскільки всі його попередні роботи були комедіями. До речі, режисер відтепер матиме повний доступ до каталогу записів Джона Леннона і Пола Маккартні. Одним з продюсерів картини стане Брюс Коен, який в 2000 році отримав Оскара за красу по-американськи. Зйомка стрічки «П'ятий Бітл» повинні розпочатися вже наступного року, проте актора на головну роль все ще не знайшли. Найбільша мозаїка з листівок. В Арабських Еміратах створили найбільшу в світі мозаїку з вітальних листівок. Це досягнення вже було зареєстровано представниками Книги рекордів Гіннеса. Розмір мозаїки складає 121 квадратний метр. Пано було створене до Національного дня – свята, яке з початку 70-х років щорічно відзначається в ОАЄ. З листівок виклали гасло свята – дух єдності. Загалом для створення пано було використано 5,5 тисяч листівок. Мозаїку викладали близько 4 тисяч охочих, до яких долучилися і державні службовці, поліцейські, приватні компанії. Музика з шоколаду. Відтепер музику можна не лише послухати, але й скуштувати. Хорватський співак Златан Гібоні випустив шоколадну платівку зі своїм синглом. За словами музиканта, коли він дізнався, що існує технічна можливість зробити подібне, він не став довго розмірковувати і скористався цією нагодою. Шанувальники співака отримали можливість придбати шоколадний сінгл «20 Century Man» під час концерту Гібоні у Відні. Захід відбувся 29 листопада. Скільки солодких копій пластинки було придбано, не повідомляється. Також не називається тираж шоколадного запису. Гібоні порадив своїм слухачам з'їсти платівку одразу ж після прослуховування. Він нагадав, що шоколад піднімає настрій, а також підвищує сексуальну енергію. Ці властивості шоколаду ідеальні для року, натхненного музикою 80-х. Платівка стала 16-ю в дискографії співака. Всі пісні для цього запису були виконані хорватом англійською мовою. І наостанок, як казав відомий скульптор Марк Антокольський, «Великі люди близькі к сумасшествию». Не бійтеся божеволіти від мистецтва. З вами була програма «Мистецька варта».